презентуємо два важливих законопроекти, які насправді мають мету створити системний підхід до будівництва і нових доріг і ремонту старих. Закон про дорожній фонд. Він обговорювався в стінах міністерства неодноразово. Пройшло більш ніж 40 експертних зустрічей. Ми одразу переламали традицію, і на всі зустрічі були запрошені народні депутати, які були включені в процес з самого початку і могли вільно коментувати, висловлювати свої пропозиції. Внаслідок цього ми маємо повністю збалансований документ, який підтримало близько сотні народних обранців, і я сподіваюся, що він з такою ж легкістю, який був обговорювався, пройде перше голосування в стінах парламенту завтра у четвер. Це насправді ключовий підхід, якщо ми хочемо створити систему і відійти від ручного управління інфраструктурою. Це законопроект не міністерства, не уряду, це законопроект України. І ми щиро сподіваємося, що він буде підтриманий народними обранцями як і завтра, так і під час фінального голосування в рамках Дня інфраструктури в парламенті, який ми сподіваємося провести у жовтні цього року. Ми маємо чудову синергію роботи коаліції і уряду, але я вважаю, що до великого пакету законопроєктів, які підготовлені Міністерством інфраструктури спільно з народними депутатами, не може бути опозиції. Це законопроекти, які формують парадигму сучасної України. Це законопроекти, які дадуть можливість приходження в Україну десятків мільярдів інвестицій, дадуть гарантії інвестору, що їхні гроші працюють спокійно, комфортно, створюють робочі місця в Україні. Це нові дороги, це сучасні порти, це зручні і дешеві авіаперевезення. Маса інших інновацій, які ми вводимо сьогодні, і вони повинні стати системою і звичайною буденністю для кожного українця.